поговоримо про те, що таке ювелірне мистецтво. Що можна вважати ювелірним твором, а що точно не можна. Ви думаєте, що це таке вже і просте питання? А ось і ні. У нас в Музеї історичних коштовностей України є науково-дослідний відділ. Ми вивчаємо історію ювелірного мистецтва України. І от я думала, що я добре розумію, що таке ювелірне мистецтво, доки мені не доручили тему «Сучасне ювелірне мистецтво України». Тоді я зрозуміла, наскільки все складно. Давайте розберемося. Щоб розібратися, обернемося в минуле. І відповімо на два питання. Перше. Що вважається предметами ювелірного мистецтва в нашому музеї? Тобто, які саме речі? Перш за все, це прикраси. Перед вами золоті скіфські прикраси, зроблені близько 2,5 тисяч років тому. Сережки з зображенням богині, браслети з лев'ячими голівками. Але не лише прикраси є предметами ювелірного мистецтва. Так, перед вами меч із золотим руків'ям, який належав знатному гуну. Меч зроблений близько 1500 років тому. А ось срібний з позолотою сервіз. Його зробив австрійський майстер у 18 столітті. Є й культові предмети. Як ви гадаєте, от що зараз перед вами буде за предмет? Я не скажу, але ви пишіть свої версії в коментарях. Тобто прикраси, зброя, посуд, культові речі з коштовних металів – це все об'єкти дослідження науковців, які вважаються, ці предмети вважаються зразками ювелірного мистецтва. Друге питання. Для чого потрібні були всі ці предмети? Тобто функція ювелірного мистецтва. Перша – те, що ці речі щось розповідали про свого власника. Наприклад, коштовні прикраси і коштовна зброя свідчили про те, що скіф належить до еліти, в скіфському суспільстві. Якщо ми бачимо хрестик на грудях у людини тепер і в давнину, ми розуміємо, що перед нами християнин. А якщо ви побачите на каблучці циркуль, ви можете здогадатися, що ця людина належить до масонів. Друга функція – це захист, амулети, захисні орнаменти. Ось скіфські прикраси, які дзвеніли при ходьбі. Вірили, що дзвін золота розганяє злих духів. І по-третє, це інформація. Знаєте, приблизно 1300 років тому велися дуже такі запеклі баталії стосовно того, чи можна зображувати святих або сюжети з Біблії, з Євангелія. Вирішили, що можна. Таким чином неписьменні люди будуть краще розуміти Святе Письмо. І ось перед вами зараз фрагмент срібного окладу Євангелія, створеного в 18 столітті Іваном Равичем. Архангел Михаїл вражає списом прямо в пащу сатану, який був наклепником. Отже, таким було ювелірне мистецтво. Воно розповідало про свого власника, несло якусь інформацію про навколишній світ і захищало. Що ж тепер відбувається в сучасному ювелірному мистецтві? Ви знаєте, коли я почала вивчати цю тему, на виставках бачила предмети, в яких немає коштовних металів, я думала, що це особливості погляду тих організаторів виставок. Але справжній когнітивний дисонанс у мене стався, коли я вперше потрапила в Парижі в галерею коштовностей. Ви знаєте, для нас, музейників, Лувр – це, звісно, дуже авторитетний музей, а галерея коштовностей – це частина музею декоративного мистецтва, який є частиною цього луврського комплексу. І от коли я в галереї коштовностей побачила предмети без коштовного металу, то тоді я вирішила, що треба переглянути своє розуміння ювелірного мистецтва. Ось зараз перед вами браслет, створений Анрі Гарган, він зроблений з алюмінію. І це, звісно, не єдиний подібний експонат в колекції музею. То що ж тепер вважається зразком ювелірного мистецтва, тобто ювелірним твором?
Для того, щоб розібратися, я запитала людей, чию думку я дуже ціную, це мистецтвознавців, людей, які просто цікавляться ювелірним мистецтвом, і самих ювелірів. І от зараз я їхні думки вам озвучу, їхні цитати зачитаю. Юлія Романенкова, доктор мистецтвознавства, професор, член Національної спілки художників України. Для мене витвір ювелірного мистецтва – це те, що не схильне до масового виробництва. Те, що не можна тиражувати. Простіше кажучи, основний критерій – унікальність, неможливість повторення. Сам собою твір ювелірного мистецтва – це мірило смаку та індикатор його наявності. Далі цитата Єлени Вєсьолої. Вона ювелірний експерт світового рівня, член журі міжнародних конкурсів, таких, наприклад, як Jewelry Design Excellence Award, головний редактор щорічного каталогу Jewelry. Вона говорить, це дуже складне питання. Мистецтво – не абсолют. Кожен розуміє його по-своєму. Мистецтво – це не лише те, що залишається в творі після того, як віднімеш вартість матеріалів і роботи. Воно в гармонії, в чистоті ліній, в емоціях. Що не скажи, це будуть лише слова. Далі я цитую старшого наукового співробітника Музею книги і друкарства України Ольгу Зайченко. Вона авторка також книги «Я є, я прагну бути, ідентифікуйся та зростай». Сучасність розмиває рамки професіоналізму і будь-яких категорій. Кожен називає будь-що будь-як. Таким є побічний вплив доступності інформації при відсутності фундаментальної підготовки. Колись мене здивувала лекція так званого ювеліра, а по факту продавця виробів із кристалів Сваровські, якого жіночий клуб запросив, зібрав йому аудиторію. Дивує відсутність самокритичності та вимогливості до себе. Немає прагнення бути, є прагнення вважатися. Мені подобається теза про художній образ як грань між ремеслом і мистецтвом. Коментарі художників-ювелірів я даю на фоні їхніх творів. То зараз ви побачите ювелірні твори Ірини Карпової. Ірина Карпова – це художник-ювелір, повний кавалер орденів Міжнародного меморіального фонду імені Карла Фаберже. Отже, вона відповідає на питання, що є ювелірним твором. Питання дуже складне. На нього немає однозначної відповіді. Я вважаю, що ювелір – це особливе призначення. Процитую фрагмент з Біблії. Бо його невидиме від створення світу, власне, його вічна сила і божество через споглядання стає видимим. Саме це божественне начало, невидиме втілене у видимому, мають транслювати у світ твори ювелірного мистецтва. Ювелірний світ багатоскладовий. Існує мас-маркет, а є витвори мистецтва. Мистецтво це чи ні, покаже час. Твір має з одного боку транслювати смаки, прагнення, розповідати нашим нащадкам про нас, а з іншого залишатися актуальним, викликати захоплення. З таким твором не нудно жити, його можна роздивлятися нескінченно. В ювелірному творі має бути 3 складові. Перша – це ідея, історія, яку хоче донести автор. Друга – гармонійна структура форми. Третя – майстерність виконання, техніки. Тільки предмети найвищого ступеня ювелірного мистецтва, в яких присутня ця триєдність, і які створені з дорогоцінних матеріалів, можна називати коштовності. Далі цитата Антона Бойка, ювеліра, теж на фоні його ювелірних творів. Якби мені потрібно було охарактеризувати дух поточного стану ювелірної справи в 2 словах, я б сказав емоційна цінність. Суть у тому, що можна все. Головна коштовність відтепер ваші емоції. Все інше лише покликано ці емоції породжувати, підтримувати і підсилювати. Руйнуються, відмирають догми, незрозуміло, ким встановлені правила і норми. Так що в перспективі я очікую навіть не зростання, а вибух надзвичайно сміливих і несподіваних експериментів. Яка буде у цього явища зворотна сторона, покаже час.
При всій райдужності перспектив наявність емоційної цінності жодним чином не скасовує важливості професіоналізму і майстерності. Підводимо підсумок. Перший висновок про те, що все складно. В сучасному світі немає абсолюту. Це характеристика постмодерну, і про постмодерн, що це за фрукт, з чим його їдять, я думаю, ми поговоримо в наступних відео. Що стосується ювелірного твору. Ми можемо взагалі відмовитися від цієї фрази, від цієї терміну ювелірне мистецтво, або допустити варіативність. Попри всю цю складність і багатоплановість, все ж таки, що ми визначаємо, може бути ювелірним твором. У ювелірному творі, беззаперечно, має бути ідея, художній образ. Художній образ цей викликає емоції. Цей твір ювелірний прагне бути унікальним, не тиражованим або хоча б в обмеженій кількості. Тобто справжній ювелірний твір – це творіння. Творіння, яке в матеріалі несе те, що ми називаємо життя. Ось такий він ювелірний твір. Я завершую сьогоднішню нашу зустріч. Бажаю всім творчого натхнення. До зустрічі на каналі Мовою коштовностей.